скажімо, в цьому році абсолютно є доступними для наших громадян. Ми ціну їхню не піднімали з минулого порівняно з минулим роком. Тому зараз орієнтую вас, яка буде вартість за сосну звичайну до 1 метра, це 96 гривень. За сосну звичайну від метра до 2 – це 132 гривні. І сосна звичайна від 2 метрів до 3 – це складає 240 гривень. Абсолютно нормальні ціни, мені здається, для нашого регіону. Відповідно, якщо це будуть оптові споживачі, то, звичайно, ціни будуть менші. Але там прайс буде трошки інший, і ми його вам представимо для того, щоб ви ознайомилися і могли публікувати у себе на ваших ресурсах. Минулого року нашими філіями було продано близько 37 тисяч новорічних дарівців. В цьому році ми плануємо десь теж на таку ж саму кількість. Тому мені хочеться звернутися до нашого населення, які є такими, знаєте, можливо, в плані заощадження, можливо, немає у них ресурсів, можливостей придбати деревце, вони йдуть і самовільно їх заготовляють у лісі. Потім, як наслідок, мають проблеми із правоохоронцями, мають проблеми з виплатою штрафів стосовно вартості цих деревців. Мені здається, що простіше піти купити, ніж потім у десятки разів переплачувати вартість цього деревця у форматі штрафу і збитків нанесених державі.